Маємо ще годину часу, ми розмовимо цю лекцію, прошу по 20 хвилин, щоб ми встали в цикли. Значить, почнемо, напевно, з Антонія. Тобто, що ж, верифікаційні кандидаційні процеси, Юсифата. Так, прошу. Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю! Пане, вже всі майже мене знають. Ну, я вже всіх знаю. Мене звати Антоній, я з 5-го курсу нашої семінарії Василянської і підготував доповідь про верифікаційні і кандидаційні процеси, але радше про спочатку покажемо генезу цих процесів від античності до тих часів, коли була верифікація того Юсифата. А тоді вже перейдемо докладно про саму мученицьку смерть, тобто покажемо, як це ці події перебувалися добре, так. І тоді верифікація і канонізація. Чому я вибрав цю тему? Бо ми васильяни, і не знаю, нам, напевно, найбільше пасує, щоб говорити про свого Юсифата і його популяризувати. Тим більше цього року є 400-ліття Юсифата, ну і якби не говорити про нього. А також є війна, а ми знаємо, що Йосифат є підручником за Христа, за віру. І нам, для нас це є приклад, щоб в сучасному світлі ми були такими жертовними і наслідували своєму життю монашому чи священичому святого Йосифата. Так, перейдемо до генези процесів беатифікації. Тобто, яка була еволюція, як вона відбувалася. А як знаємо ще з того письма, з Діяння апостолів були мученики. Так, тобто були і сповідники віри, які за життя показали чесноти свої, своїм життям наслідували Христа, і вони були пошановані серед народу. Пізніше, в 2 столітті, почалися переслідування, римські переслідування християн. Так, і римська влада переслідувала християн, що вони не поклонялися римським богам. І були мученики, тобто люди, які віддали своє життя, пролили свою кров за Христа. І їх спочатку починали вшановувати серед народу, тобто вони своїм життям це заслужили. Не було там визнання якоїсь церковної влади, а люди просто бачили, знали цю людину, і вони потім її шанували після смерті. Але пізніше, вже коли розвивалося богослів'я, канонічне право, треба було ці процеси якось окреслити. І тоді вже почали думати, як це зробити. І вже з Могилянським едиктом 313 року, а пізніше 380-го, як знаємо, імператор Теодозій проголосив Христову віру єдиною державною релігією. І тоді офіційно можна було проголошувати цих мучеників і святих. І в античних часах ми можемо узагальнити цей процес, як він відбувався, наступними кроками. Спочатку ці люди, які потім були проголошувалися святими, вони своїм життям заслуговували на пошану інших людей. Пізніше, після смерті, вважалося дуже цінним їхня плоть. Тобто їхнє тіло – це була немовби скарбниця для молитов і оздоровлень інших людей. І ці чуда відбувалися. Пізніше для цих останків, цих мощей зводили спеціальне місце, там капличку чи ставили на приспіл і робили також, будували церкву. І четвертий крок – це було, коли єпископ здійснював чин ексгумації цих мощей і також перенесення мощей вже на відповідне місце, де вони мали зберігатися для почитання. До 10 століття цей процес визнання святих, він відбувався не мов би на місцевому рівні. Тобто там колегія єпископів чи сам єпископ, він представляв про святого його життя, його чесноти, його мученицьку смерть, якщо він був мучеником. І якщо ця колегія єпископів затверджувала, то він такі дбав про те, що було відповідне місце для шанування його останків, також щоб була відповідна літургія, тобто відповідні молитви до нього, і щоб воно узгоджувалося з літургійним почитанням.
Але через те, що звідки влада почала втручатися в ці процеси, тобто бо хотіла, бачила, яка це була слава, популярність цих мощей, вона хотіла би, ну, мати і зиск з цього. І через такі втручання влади в цю ситуацію, тобто в цю справу канонізації, мусив втрутитися сам понтифік. І вже з 13 століття у справі канонізації визначну роль займає Папа Римський, тобто єпископ Риму. Як знаємо, Гонорій III спочатку створив комісію у справах, яка мала збирати докази. Пізніше папа Інокентій IV робить таку спеціальну комісію, яка має би їхати на це місце, де жив мучений, збирати докази, свідчення його незмінності мощей, його життя, яке мало ті чесноти, і як відбулася сама ця мученицька смерть. А в 1588 році папа Сикст V провів реформу курії, і було створено 15 конгрегацій, тобто сучасних дикастерій, і одна з них, п'ята за рахунком, була дикастерія обрядів, конгрегація обрядів, яка займалася беатифікацією і канонізацією святих. А за реформи папи Урбана VIII, саме за якого відбулася беатифікація Йосифата в 1643 році, він провів таку реформу, що є двоступенева система визнання святих. Спочатку слуга Божий проголошується бреве папи блаженним, а пізніше спеціальним декретом папи і конгрегації обрядів цей блаженний він стає святий, тобто канонізується. Але дуже цікаво, що та комісія з конгрегації обрядів, вона не мусила безпосередньо випадку Йосафата їхати в польсько-литовське князівство і там проводити цей процес. А конгрегація за благословенням папи висилала спеціальні дозвільні листи до комісарів з тої єпархії, де відбулося це мучеництво, і вони вже тоді за тією делегацією збирали докази, свідчення, оглядали тіло, і так відбувалася беатифікація, пізніше затвердження канонізації. Так, пізніше папа Олександр VII робить проголошення більш урочистим і вводить припис, що проголошення блаженим і святим має відбуватися тільки в Римі. Не там, на тому місці, де жив мученик чи святий, а в Римі, в апостольській столиці. І тоді першим додатковим був Франциск Царський. 18 століття папа Бенедикт XIV робить цілісний процес практики проголошення святих. Він публікує працю про беатифікацію і канонізацію слуг Божих, і тут подає докладно норми, які мають відповідати канонічному проголошенню блажених і святих. Так, це коротко про генезу проголошення, як це відбувалося в історії. Тепер перейдемо до самого Йосафата. Як знаємо, Йосафат був вбитий, тобто зазнав мученицької смерті 12 листопада 1623 року у Вітебську. Цю подію ще називають Вітебською трагедією через ці події. І цікаво, що ця подія це не була таким спонтанним якимось рішенням, якимось емоціями народу, натовпу. А це було заздалегідь підготовленою провокацією і спланованим дійством, спланованим вбивством, кажемо, те, як воно є. Бо напередодні був один священник Ілля Давидович, і він робив такі провокації. Тобто він ходив там біля ці архієпископські палати, там провокаційні різні висловлення говорив, щоб підбурити народ. І якраз напередодні 12 листопада Йосипат його арештує за непослух йому, бо він був з'єднаним священником моїм. І коли його було арештовано, ну, тобто там, ну, не саме Єсипат, там, так. Ну, тобто, Єсипат, як його прислуга, так. Ну, тобто,
Так, мається на увазі, що як він його підкладні. І в неділю зранку, коли вже був арештований самий священник, треба задзвонили дзвони. І парадоксально, але зразу почали збігатися народ, і він вже мав там хтось якісь вила, хтось якісь лопату, хтось із зброї вогнепальну. І стає питання, як тако спонтанно всі мали ж підготовлені цю зброю для вбивства. Потім, як повідомляє нам Кантакузен, тобто очільник цієї архієпископської палати, був великий шум на дворі, а Йосифат з своїми ченцями молився в цей час зранку утренню і мав після того традиційно перший час. Але через той шум і те, що йому донесено, що зібралася толпа на вулиці, Йосифат мусив покинути це богослужіння і пішов готуватися до літургії своєї палати. І тут цей натовп він збільшується, і за годиною зібралося декілька тисяч народу, як подається в актах беатифікації. І цей народ він вривається в палату архієпископську, б'є слуг ранить, декого вбиває. І вже доходить до самої кімнати, в якій знаходився Йосафат з своїм захрестіянином Тихоном. Тихон він був якраз свідком останніх хвилин життя Йосафата. І він розповідає, що почувши цей крик палаті, Йосафат виходить і говорить до цієї юрби: «Діти, чому б'єте мені слух, якщо маєте щось проти мене, отця?» І Григорій Ушацький, який був біля нього у цей момент, подає наступне свідчення, що з протилежної сторони вискочили двоє і побачили слугу Божого, який стояв, склавши руки на грудях. Один з них ударив слугу Божого палицею по голові, а другий розколов її бердишем. Коли Йосафат уже лежав на землі, всі, хто тільки був у передсінку, накинулися на нього і почали колоти і бити його всілякою зброєю. А слуга Божий під цими ударами підняв руку і покликав: «О Боже мій, не мов би хотів сказати, не бери ворога цього за гріх». Почувши це, вбивці виволочили мученика з передсінку на подвір'я і там кулями прострелили святу голову. І знову стали бити його палицем. Ну і цей момент. Хтось з тих розбійників з того натовпу там грабував його запаси, вина, тобто в цій п'яниці. Хтось знущався, більше знущалися над тілом, рвали волосся, били, копали його, казали, там, єпископ виставай, проповідуй сьогодні неділенька. А потім його взяли і, тобто, скинувши з цього познайно, що в Вітебську знаходиться церква і сама архієпископська палата, немов на узбережжі річки Двіни, церкву, і вони скинули, а потім взяли човен і вступили в найглибшому місці, який називався Святий Колодязь. Але з смертю мученицького Йосифата пов'язані дуже чудесні знаки, бо багато свідків бачили під час того, як його вбивали, і також, коли він ще був убитий, вони знущалися. Світляні знаки з неба, тобто це був світляний стовп, дехто бачив, дехто над його головою бачив світло. А також, коли втопили вже тіло Йосифата, тоді світло вказувало місце, де було саме тіло в річці Двійні. І також знаємо, що є свідчення, що коли втопили Йосифата, тоді немов ангел спустився з неба на річку і вказав місце, де він є. І тоді його тіло сплило на воду і почало переслідувати тих вбивців, які топили його тіло. Тоді налякалися, почали тікати, і потім знову взяли тіло і знову топили. Так, і знаємо ще одне свідчення полоцького радника Івана Яковлевича, який був свідком. Він бачив тіло Йосифата, коли його через 5 днів, тобто відбувалися події в неділю, а в п'ятницю дістали його тіло з води. Він описує це так: мав він велику рану на голові, без сумніву, від топора.
з якого просочувалася кров. Його обличчя було таке гарне, як ніколи перед тим за життя, бо він був із природи смаглявої та грецької структури, а тоді був білий. Уста його були червоняві, неначе коралі, а очі закриті так, неначе хто навмисно їх закрив. На тих місцях, де були знаки ударів, не було видно синяків, а тільки почервоніння. Голова була, не була відрубана, бо, як я сказав, до неї був прив'язаний камінь. Тобто, коли побили Йосафата, прив'язали до нього каміння, і також його волосиницю, яку він постійно носив, також стали камінні. Так, і ну, це я також роздумаю, що люди, бачачи його після смерті, з собою витягнули його після 5 днів з води, він був ще гарніший, ніж був за життя. Тоді ж з Полоцька вирушила спеціальна комісія для того, щоб забрати тіло Йосафата до Полоцька, до його катедри. І вже в цей час, тобто голова комісії був отець Геннадій Хмельницький, про якого ми вже всі знаємо з попередніх наших доповідей. І коли вони прибули до Полоцька, тіло вже було виставлене в церкві для прощання. І багато людей прийшли, щоб попрощатися. І цікаво, що навіть не з'єднані, тобто православні кальвіністи, і навіть ті, хто причетні до цього закладу і вбивства, вони вже через тих 5 днів розкаялися, і багато хто з них навернувся, і пізніше навіть знаємо свідчення, що перед смертю вони також посповідалися і прийняли все-таки католицизм. Вище згадана комісія Звітівська по річці Двіні перевезла мощі до Полицька, де виставили їх в церкві Святої Софії. І одне теж чудо є, що тоді були вже морози. А цікаво, що коли вони плили річкою, крига, тобто вода, річка не замерзала. Тільки вони прибули до Полицька і вже поставили тіло, вся річка вкрилася льодом. Так, Полоцьку теж зустріли мощі з великим жалем, риданням, спокутою, панувала велика тиша в місті. І вже тут, коли поклали тіло в церкві, є перше свідчення, перше чудо. Бо тіло лежало посередині, а його волосяницю і каміння поклали біля одної з колон церкві Святої Софії. І тут полоцький радник Петро Данковський, який був майже сліпий, він попросив, щоб його супроводили до цих речей, які були біля тіла Йосафата. Він подає таке свідчення. Нез'єдині насміхалися і голосували з нього, мовляв, це нічого не дасть. Це молитва і це вклячання перед цими речима. Але він знову з вірою в серці другий і третій раз потер очі цим камінням. Притулив каміння і протер очі цією волосиницею, і раптом віднайшов зір, став упізнавати всіх, бачачи їхні лиця, і на очах ворогів церкви без жодного провідника вийшов із церкви. Наступного дня він знайшов ще гостріший зір і навіть почав читати. І це була одна з 5 чудес, які пізніше Бетифікаційна комісія зарахувала до чудес бетифікації. Пізніше домовина з тілом Йосифата була покладена в спеціальний вівтар, який наперед ще висічений в стіні таку нішу, яку ще наказав собі Йосифат за свого життя зробити. І вже в січні 1625 року відбувся урочистий похорон святого Йосифата. Так. Серед 5 чуд було також прозріння, яке ми згадували, прозріння Петра Данковського Полицьку. Потім повстання з паралічу Поличанки Марини Васильівни, видуження з артеризму Полицького підсудка Михайла Тишкевича, виздоровлення з паралічу отця Геннадія Хмельницького та Філіани Величевецької Косаковської. І, як ми знаємо, з пізніших подій сам Мелехій Смотрицький, тобто його такий противник на Полицькій катедрі, навернувся після смерті, поїхав на схід, там переосмислив себе, своє життя, і потім став
тим захисником унійної церкви, щоб Русь не нищила Руси, як він писав пізніше. Добре, стан беатифікаційні і канонізаційні процеси. Як вже говорили деякі з наших доповідачів, вона 23 грудня митрополит Йосиф Іван Руцький повідомляє папу Урбана VIII про загибель Йосафата. Також апостольські нунці в Варшаві Джованні Ланцельотті повідомили Рим про трагічну смерть. І пізніше комісія поїхала до Вітебська, де церкві Благовіщення. Не перепрошую. Ага, також написано було лист до кардинала Октавіана Помпії, тодішнього префекта конгрегації віровчені. І у відповідь на це 24-го року на весні конгрегації віровчені не згодилися надати відповідні акти, тобто висловили ці дозвільні листи на наші терени, щоб розпочався верифікаційний процес. Але, на жаль, надсилання цих актів вони теж затяглися через ті припіки, які були на наших землях, війни. І також там були такі нюанси, що там хтось чекав на свячення, хтось не знав, яку буде мати ще посаду, і воно все затягувалося. І перший процес, бо сама верифікація не тривала ніби в один процес, це було 5 процесів. Перший процес був у Полоцьку 20 березня 28 року. Апостольською комісією делегованою був Антін Селява, також віленський єпископ Євстахій Волович і галицький єпископ Рафаїл Корсак. Було вислухано і зібрано 155 свідчень і підписано 1 травня 28 року і переслано до Риму разом зі свідченням Руцького. Але, на жаль, через ті юридичні невідповідності, в чому не полягають. Як ми говорили, папа Урбан зробив реформу самого процесу, і це передбачало, що має бути наперед складений регламент, тобто список запитань і сверджень для свідків. А тут відбулося те, що вони просто в історичний спосіб, тобто від себе розказали кожен тема свідчення. І друге також, що мали бути підписи тих свідків, але через незнання латинської і через інші там, нехто може міг писати, не було цих підписів під тими свідченнями свідків. Тому в Римі вирішили провести новий процес, і вже в 29-му році був перший римський процес, на якому було зібрано свідчень тих осіб, які проживали в Римі, але мали дотик до Йосафата. І в 32-му році також був другий римський процес, на якому прослухано якраз згадувано варшавського нунція Ланцельотті та ще двох свідків. Постулятором тоді в Римі був отець Василянин Микола Новак, і який просував цю справу. Але знову через Рим мусив переконатися, що в Вітебську і в Полоцьку немає недозволеного почитання Йосифата. Але, як знаємо, в цей час Йосифата вже широко почитали. Тобто його брали вже собі за заступника, багато організацій, міста брали заступника осіб, також складали йому різну пошану. І через ту невідповідність, що було це недозволене почитання, знову відбувся процес Полоцьку, на якому якраз знову оглянено мощі і опечатано гріб. Він відбувся в 37-му році. І тоді побачили, що є це невідповідність, що почитаються мощі. І після усунення вже тої невідповідності відбувся ще один процес, третій Полоцький процес. Так, і тут було затверджено, що при Гогі немає жодного недозволеного почитання, і справу передали до Риму. Але ще в 1640 році знову просунулася ця справа.
як ми вже згадували, ченці Василянського протопопарацького монастиря вплинули, бо вони вже давніше теж почитали святого Йосафата. І за стараннями Рафаїла Корсика, який тоді був постулятором справи у Римі, бо отець Микола Новак вже був відійшов у вічність, було апробовано 5 чуд вище згаданих, і 14 грудня 42-го року конгрегація обрядів видала декрет, що можна вписати згаданого слугу Божого Йосифата в каталог святих мучеників. А 16 травня цього ж року папа Урбан VIII своїм бреве проголошує Йосифата Кінцевичем блаженним. Він зазначає в цьому бреве, що усі могли дня 12 листопада служити церковне правило і общу літургію, святити мученика в усіх церквах єпархії, провінції Полоцької та цілої митрополії Руси. 12 листопада 44-го року в Римі перший раз святкували вже праздник Святого Йосифата, а у Відні 29 листопада знаємо, що засвідчено, що польський король Владислав IV своєю дружиною теж брав участь в заходах в честь Святого Йосифата. Культ широко ширився, і відповідно до обставин 17-19 століть через війни, вже згадувані, які були і польсько-шведська війна, і війна з Росією, затягувалися проголошення блаженного Йосифата святим. Щойно на Замойському синоді 1725 році затверджено святкування свято блаженного Йосифата Кунцевича, але цікаво, що воно святкувалося не 12 листопада, як вказувалося у бреве папи, а 16 вересня. Ну, там вказувалося, що через прохання, щоб це свято не було, коли вже є холодно на дворі, і коли нема умов там прочанам добратися до місця почитання, а щоб ще за теплої погоди відбулося це святкування. І в 1637 році в Почаєві появилася перша церковна служба блаженого Йосифата. В 1723 році святкували століття смерті мученика, і Василянський чин отримав привілей. Прошу? А, це, перепрошую, це помилка. Виходить, що 1737, перепрошую. Так, і в 1723 році, якраз з нагоди століття мученицької смерті, Смянський чин отримав привілей повного відпуску. На початку 1860-х років знову зрушилася справа почитання блаженого Йосифата. І в Римі 8 січня 1865 року конгрегація подала справу для вирішення. Пізніше папа Пій IX проголосив своє рішення, що можна безперечно проголосити блаженного святим. І ось 12 червня 1867 року папа Пій IX, він на публічній і нараді остаточно вирішує це питання, і 29 червня 1868 року, в 1800-ті роковини від смерті святого апостола Павла і Петра, згаданий папа своєю булею на основі документів беатифікації проголосив Йосифата Кінцевича святим мучеником католицької церкви. Тобто 224 роки відділяло беатифікації від канонізації святого Йосифата. Щодо джерельної бази цієї доповіді, то використовувалися найперше згадані. Тут у нас присутні документи верифікації, які були видані в аналектії ОСБ, тобто записки ЧСВ, і упорядковані Атанасієм Великим, нашим отцем. Також, на жаль, є лишень один том. То перший том є перекладений українською, який переклав і порядкував отець Романик. Також використовувалася праця отця Павла Кречина до своєї спади, яка є докторатом його. Також використовувалася праця святий Йосифат «Життя і доба» його, Соловія. І є така також стаття Ігоря Якимовича про святого Йосифата, дуже докладна, який теж посилається на ці документи. І також
Я дякую цю політарку. Він був моїм, є моїм таким науковим керівником. Так би це звернувся, мене зацікавила ця тема, і це мені зразу порадив, яка може бути література, що можна краще розкрити цю тему генези, як відбувалася беатифікація, колонізація, і надав мені дві збірники статей конференції, які відбувалися з 13 до 2015 років, про те, взагалі це такий дуже гарний, вичерпний збірник статей, бо там подається і про генезу, тобто як відбувалася еволюція, також про те, як зараз відбуваються ці процеси, також які є там формальні, матеріальні, мають бути відповідництва для того, щоб визнали мучеником. І також про, про мучеництво як таке, як феномен. Так. Ми дякуємо за увагу. Вибачайте, що ви перекинули. Ми маємо самі головний терпливий, що брата Юрія Гризеля висунув по Святому Юстифану. Другого ще. Це ж дійсно наші політарки, наші політяни, це тільки брати. Слава Ісусу Христу! В мене така тема служба Святого Іспату, її варто було би трошки пояснити. Це, звичайно, сама історія виникнення літургії і їхнє зародження, і подальші їхні розвитки. Тож, беручи участь у Божественній літургії, на честь Конкретного Святого і поклоняючись Богу через мої ласки, випрошені цим святим, то ми отримуємо його захист і його заступництво. Інтенсивний культ Святого Іспата почав чинитись на терені його пастирської діяльності і згодом переходячи у синоді Аспери. На честь Святого поставали і храми, каплиці, також на честь його малювалися ікони, створювалися служби, молебні, акафісти, різні гімни, як і на церковно-слов'янській мові, так і в латинській, і на польській мові. Зокрема, перші акти церкви для подальших послали священника Іспата розпочалися менше ніж за півроку після його смерті, а завершення остаточно через 240 років, а саме 29 червня 1867 року, торжественним актом проголошення його до і залічення до грона святих католицької церкви. Отож, такий розвиток беатифікації почався з видання апостольського листа «Incedere Principi», з якого папа Урбан VIII 16 травня 1643 року проголосив архієпископа Полицького блаженним та дозволив служити загальним домінню під датою 12 листопада. Однак це почитання було досить обмеженим до Київської митрополії та до чину Святого Василія Великого. Подальший розвиток богослужіння і почитання на честь святого спостерігався не лише у греко-католицькій церкві, а також і у латинській церкві. Кожна із цих служб відзначалась власним особистим способом вшанування, і вона відзначала життя і духовну спадщину самого Отця. Ці служби слугували засобом поширення віри та образу святого серед вірян, а також сприяли тому поглибленню духовного зв'язку із ним. Є також згадки, як вже згадав брат Антоній, про київського митрополита Кип'яна Жуковського, який у 1678-му звернувся до апостольської столиці про перенесення святкування, оскільки в листопаді вже в цей час трошки були і несприятливі погоди для прочан, зокрема, які йшли, щоб поклонитися святому. Тому апостольська столиця затвердила це звернення, і 16 вересня відбулося його почитання. Також тогочасні спроби у розбудові нових форм унійної побожності активізувалися у рішенні Володимирського собору, в якому йшлося про почитання блаженної центральної постаті унійного з'єднання. Така зосередженість знаходки полицького архієпископа пояснилася тим, що згідно з останніми дослідженнями його мученицька смерть суттєво не вплинула на територіальне поширення і, зокрема, на саме поширення унії, яка утворилася, і зберігалася на тих самих теренах. І з іншого боку, зовнішні форми почитання Іспата, котрі розвивалися впродовж другої половини 17 століття,
Це просто вони були закінені тими кривавими війнами, які згадував брат Тарас Іван Трапільської семінарії, він нам про це розказував. Також були, також розказував брат Тарас спроби і різні намагання там осмофілів, те, як вони покружили культ самого Святої Сапати, і це також спричиняло такому противному для поширення його прослави. От яскравим таким прикладом цього була ситуація, яка трапилась у місті Друговичі. Парафіяльний священник одного з храмів міста поставився з великою непокорою до рішення Перемшинської консисторії, яка була в 1495 році. І саме, зокрема, говорилося про те, щоб змінити назву місцевої Преображенської церкви на честь святого Йосипата Куцевича. У підсумку отець називався він Григорій Стрільбецький, і його було усунено з парафії та оскаржено духовним судом у 1702 році за те, що він зі своїх власних мотивів нехтував культом священномученика. Проте не тільки в ньому самому була проблема, а самі парафіяни цього храму благали церковний суд, щоб вони відмінили праздник цей і повернули їхній давній титул святині. З того всього вийшло так, що вирішили просо ліквідувати парафіяльний статус церкви і передали їх до храму Святого Юрія, також Друговича. Однак з певним ходом історії бачимо деякі зрушення у вшануванні церковних постатей, зокрема у 1720 році Замирський Синод переглянув свята у Українській католицькій церкві і затвердив священномученика Йосипата вже на ту змінену дату, і тим самим відновив і поглибив його культ. У 1757 році, як сказав брат Антоній, була перша служба почайнів, присвячена блаженному Йосипату, і ця служба була написана до такого церковного вжитку. Так. У подальшому історичному розвитку свято було перенесене на неділю, щоб таким чином дозволити більшій частині народу брати участь набрати належну участь у почитанні святого. Ще у 1728 році це питання розглядалося і ніби з позитивним результатом, але однак ніякої постанови так і не відбулося. Аж у 1748 році митрополит Флоріан Хребницький знову підніс це питання, але знову ж таки це відбулося безрезультатно. І остаточним перенесенням свята на неділю слугувало те, що відбулись і політичні чвари між тогочасними імперіями, і постанова Австрійської імперії про зменшення церковних свят була частиною тих реформ в самій державі, і це спричинило перенесення свята з будня на неділю. Це, зокрема, ж самі галицькі ієрархи, вони, щоб зберегти це свято, щоб зберегти культ почитання, перенесли його на неділю, для того, аби люди не занедбували почитання святого Єсипа. У 1737 році тільки справа про його церковне почитання знову ожила. Це Львівський синод у 1891 році визначає почитання священномученика Єсипата вже під днем 31 жовтня або 12 листопада. Із позначкою про те, що свято переноситься на неділю. Окрім цих всіх служб, які складалися на прославу священного мученика, були складені також богослужіння на честь перенесення його мощі. Одна із перших пів літургій була написана у 1837 році. Автором був її отець Конхієрі, який був настирливим таким працівником під час самої канонізації святого. Відомо також, що ця служба була включена до була виключно для протопорецької ієрархії Медунії з нагоди перенесення туди мощі. Це була ще одна служба, яку написав вже отець Ісидор Дуницький у 1916 році. Це також вона була написана на честь віднайдення та перезвезення мощів до Відня. Текст літургії був переданий у місто Жовтку, але вони, на жаль, так і залишилися лише у рукописі. Окрім наших літургій, є згадки також про латинські служби святого Йосипату. Її було видано у 1672 році і були подальші видання у 1705, 1743 і 1746 році.
Окремий хіновий твій поштовх одержав Пульцинової Сопата від 1923 року, коли ціла церква під проводом апостольського престолу відзначила 300-ліття з дня смерті святого мученика Юсапата. І Папа Пій XI видав з цієї нагоди енцикліку «Екклезіа Дей» під днем 12 листопада. І цей ювілей відповідно подав такий новий поштовх щодо почитання з постаті святого як на східних теренах, так і на західних. Щодо богослужбових таких приписів священномученика Юсапата, то вперше богослужбовий устав свята священномученика ми зустрічаємо в богослужбових книгах 17 століття, де в службі святого є подано коротенькі рубрики та приписи, які саме ті тексти потрібно брати відповідно до дня тижня, в якому свято буде святкуватися. І також варто зазначити, що в усіх цих літургійних книгах і богослужбових устав богослужбовий устав свята є таких незмінний. Типікони, котрі були видані до 1899 року, не подають жодних рубрик та приписів щодо свята. Однак перші приписи в типіконах ми зустрічаємо вже після 1899 року. Це, зокрема, видання типіка, це є Сидора Дурницького. Наступним джерелом, в якому ми бачимо, як потрібно відзначати свято мученика Юсапата, це є вечірня і утрення, які були видані у жовтні 1937 році. І порівнявши ці два видання, можемо зауважити, що це нове видання у жовтні має набагато більше тих приписів і пояснень щодо звершення літургії і послужінь, зокрема. І отож, досліджуючи подальший розвиток цього богослужіння, бачимо, що ще в часи патріарха Йосипа в Українській католицькій церкві був виданий також молитвослов у Римі в 1975 році. І він був виданий для приватного вжитку з таким написаним українською мовою. І, зокрема, завдяки цьому він поширився на парафіях та монастирях. Однак він не мав канонічного затвердження і мав бути удосконалений і тоді вже затверджений. Щодо такого богословського підґрунтя, щодо стихір свята, то стихири самі присвячені святому Юсапату перше з'явилися в богослужбових книгах після затвердження свята на Замойському синоді. І ми зустрічаємо їх у виданнях неї ручної, це не почає 1737 рік, та послідування праздника, це є у них 1738 рік. І важливим елементом є, що у подальших виданнях ми зустрічаємо вже такий розподіл для полегшення співу, для співців. Зокрема, стихіри самі вже розподілилися. Святий Юсапат не тільки великий єремний Христовий апостол і мученик, і в його руках відміняється така мученицька дорога за святу віру і святу єдність. Якщо ми роздумуємо, так прочитаємо стихіри, зокрема на вечірні, то ці тексти поставляють його чесноти і вказують на індивідуальний характер святого. Зокрема, там зустрічаємо теми його мучеництва, його любов до вірних і про те, які труди він здійснив на Христовій ниві. Використовуючи неодноразово в текстах, зокрема, в літургії такі терміни, як праведний і преподобний, самі піснеспівці підкреслюють ті великі ступені досконалості святого, і яких ці ступені досконалості не зможе ніхто заперечити з нас. І сторінок даної доповіді хочу зробити висновок, що почитання Юсапата було досить таким складним процесом і з численними такими і змінами, і доробками подальшими. Однак, попри це все, священномученик Юсапат став справжнім покровителем, як і
унійної церкви, так і загалом всього католицького світу. І до цієї такої любові, яку він мав, ми повинні прагнути, і ми повинні її ще досягнути. Дуже дякую. І щодо ще літератури, що він скажете, я використовував, зокрема, використовував, це були Гід і Скотчий раз, це є Володимир Борисецька єпархія, це всю книгу, використовував ліцензіат, написаний в Українському католицькому університеті, його написав Ігор Якимян. Це досить гарна праця, з якої можна було багато почерпнути. Також використовував Соловій і Великий, також Святий Йосипа Куцевич, і ще такі дві свої джерела. Дуже дякую. Я так розумію, що все-таки, можливо, я не так зауважу, 1637 рік таки було смутно, так? 1737. Так. Я думаю, чи я щось не поганий, чи цей. Бо тому що, дякую. Власне, йдеться мова про те, що дійсно до опрацювання в нас ще є. Тобто, принаймні, це, якщо ми сказали, що перший том є опрацьований, тобто це Йосифатом Романиком, тобто то другий і третій, то ми те, що більше стосується цей беатифікації, більше цей більше канонізації, вони ще, скажімо так, є якраз для вас, можуть бути такими якраз нагодою для того опрацювання і поглиблення, бо бачимо, що акти беатифікації, тобто вже так стараючись підсумувати, вони як історично, тобто так само і тестифікально має засвідчити всю повноту вивчення постаті Слуги Божого, тобто всі аспекти його життя. Звичайно, що якщо випадок життя чесно, тобто процеси розділялися і мучеництво. Відповідно, якщо йшлося про дослідження мучеництва, значить, крім життя, скажімо, акцент робився на мучеництві. В випадку життя чесно, звичайно, що всі етапи життя мали показати поступовий зріст життя в Божій ласці, в благодаті, і відповідно мусить бути показано весь період його життя і його дорогу. Тобто так само, як по всіх місцях, де Слуга Божий проживав, тобто чи тоді, як бачимо, і в Римі робилися спроби таких, скажімо, як зазначав також і Антоній, про ведення процесу, тобто опитувалися свідки і після того, через неможливість, напевно, робити дослідження через обставини війни і так далі, як то кажуть, время інопортуніта, тобто, що немає принагідної можливості, робиться те, що можна. Тоді, відповідно, время проводиться дослідження. Чи, тобто, бачимо, що є певні формальні невідповідності, про які також Боня згадав, тобто, і за рахунок чого зарізалося дуже багато свідчень, але отець Йосифат Романик, тобто, якщо офіційний процес реляції Антоній базувався, але прошу завжди посилатися. Там я не думаю, що про Лопати йшлося, якщо кажуть це, стараюся цитувати так. Тобто там, напевно, йшлося про Бердиші і про якісь там була теж палиця. Тобто він цитував звіт Вільямина Руцького, якраз грудня місяця 37-го року, краще і цитувати по тексту, тобто давати цитати було. Ну, так як ти процитував про ті останні слова, тобто Йосифата, тобто це і важливо, але також старатися триматися тексту цієї реляції, якщо ми на ній базуємося. І от видно можливість, так як конгрегація вимагає, як документальних свідчень, тобто що ці трибунали, які був призначений, він, як правило, в своїх документах подає, що до актів справи додаються якісь, скажімо, реляції, тобто документальні вже задокументовані свідчення, чи з хронік якихось міста, чи якісь реляції міських тих радників. Так само і тестифікальні свідчення мусять бути взяті, відповідно, якщо Рим з реформою папи Урбана VIII не посилав вже своїх легатів, як це було від 10 століття, можна сказати так, до 16-го, а вже делегував право збору свідчень, оскільки були проблеми мовні, тобто
римські легати, ну, бусили або бути українцями, ну, русинами, як тоді говорилося, або якось, принаймні, бути чи поляками, які мають, знають знання мови, відповідно, італійці не могли бути, скажімо, корисними, через то вони делегують цю владу чи постулятора, чи, властиво, делегата своїм, тобто єпископам на місцях. Тобто, і вони вже, самі єпископи, проводять ці дослідження. А у зв'язку з тим, що вони це були великі відстані, тобто це були часи, скажімо так, такі непевні, це все було, скажімо, ускладнене і через це затягувалися ці процеси. Зараз бачимо, сучасна процедура дозволяє самому єпископу після консультації з синодом єпископів, так, тобто, якщо ми хочемо починати процес, то насправді вже зараз єпархіальні дослідження розпочинаються самим єпископом тут на місці. Тобто, якщо сучасна практика і законодавство церкви, тобто вже після видання, ну, тобто, якщо можна так звернути увагу, тобто на сучасну практику, якщо ви цікавитесь саме справами беатифікації, то я ще так, звичайно, що це збірник мучених і джерело свободи церкви, тобто якщо треба буде, я PDF вам буду посилаю, тобто якщо треба буде, чи книжку, це є, він якраз обґрунтовує, що існування слави святості на місці. Дорогі брати, тобто майбутні отці, тобто пам'ятаємо, що треба завжди звертати увагу, бо не раз є місцеві люди, які хочуть розповісти таку історію. Знаєте, тобто цей наратив, він присутній ще з часів 16 століття, побачите. І люди не будуть нав'язуватися, люди просто будуть казати, що ми на цьому місці вшановуємо, наприклад, в Бірках, в Бібрці є, ми ходимо на могилу Насті Волошини, наприклад. Це була така, скажімо так, дійсно, яка в часі підпілля прожила на якийсь час, була Василянів сестер Василіанок, тобто, і на її могилі ми отримуємо ласки і цілу. Тобто, і на такі речі треба на цей наратив також звертати увагу, тому що можуть пізніше, оскільки є певна слава святості, мусимо також бути чуєні. І, звичайно, що без якоїсь пристрасті, спокійно вивчити обставини її життя, тобто, що можемо робити, ініціювати перед єпископом, а вже, якщо справа буде ініційована єпископом, передадеться зібрані свідчення і документи, можна буде передати Рим, Рим вже дасть оціночне судження. Ми тут на місці тільки збираємо і собі на свій розсуд приймаємо рішення, так воно вартує, щоб Рим оцінив цю справу. Але, властиво, Рим собі застерігає конгрегація справ святих, тобто застерігає собі остаточне оціночне судження і, відповідно, зібрані повній мірі історичні матеріали, по всіх місцях, де Слуга Божа жила, зібрані всі свідчення. І бажано, щоб ці свідчення були, скажімо, від різних людей, тобто не тільки десь від священника чи від вірян, можливо, що це був якийсь навіть водій автобуса, чи це може бути хтось, що завжди бачив зранку, як вона бігла до тої церкви, що, наприклад, що прибирає вулиці людина, тобто, і так, може бути, скажімо так, якийсь людина, яка є зараз десь якимось, може, і фермером, чи ще кимось, що він, каже, вона завжди повчала, каже, коли я ходив до школи на катехизм, тобто, чи десь зустрічався, отак, якраз брат Іван зазначив про це Лаврентія, тобто, що мусить бути свідчення зібрані, принаймні, з 10 свідків таких існування слави святості і того, що під час самого процесу, коли він йде, слава святості поширюється також на інших теренах. Тобто, через то важливо також пам'ятати, що сучасна практика беатифікації. Запитник, наприклад, може розробити промоток справедливості вже також єпархії, не треба чекати, що з Риму. Але історична комісія спочатку робить життєпис на базі тих документів джерел. Промотор справедливості номинований єпископом після дозволу, звичайно, що з Риму, тобто, коли єпископ вирішить почати процес, розробляє запитничок і, відповідно, згідно того запитника свідків мусимо опитувати і такі реляції історичні, скажімо, розповіді записані мають бути передані історичній комісії, а вже сам, скажімо, трибунал опитує свідків по позиціях запитника, чи коли назвали квестіонарія, тобто, і це були так звані акти інквізиційні, тобто інквізицію, тобто коли ти задаєш запитання. Звичайно, що не кожна людина чується до того, щоб саме власне по тих запитниках іти, бо я того не знаю, того не знаю. Легенько питаємо, знаєте, прочих
Так, добре, може просто закінчувати. Отож, дійсно, процес беатифікації, як бачимо, є багатим джерельним матеріалом, який зібраний і насправді дуже, скажімо так, десь відфільтрований, десь, скажімо так, є. Всі докази мають бути зібрані, також пам'ятаємо про ет-контру. Тобто, якщо би щось було противне, наприклад, його життю чи мучеництво, чи знов, все одно це має бути додано в акти справи, і тоді постулятор вже має, скажімо, якщо промотор справедливості збирає всі документи, постулятора завдання завжди є обстояти. Тобто, якщо тут хтось чинить наклик на ту людину, бо можливо в процесах, зокрема, вже наших сучасних Петра Миколити, тобто було можливість. Було варіанти, що в архівних агентурних справах згадується про те, що того чи іншого, особливо якщо це було декану чи урядовців, що їх було завербовано, тобто їх намагалися використовувати, маніпулювати тими людьми, тобто потрібно представити цю трубу і на неї, ну, з нашої точки зору, дати відповідь. І це були спроби, скажімо, такої маніпуляції, десь. Не, скажімо так, чи людина з цього покаялася, чи, наприклад, якщо ну, підписала православ'я, що вона відкликала це православ'я, а до себе має бути, скажімо так, карта має бути бита. Тобто мусить бути один доказ, тобто є, наприклад, щось. Ми тоді представляємо, ну, скажімо так, іншу тему. Так що, насправді, думаю, що наша секція, скажімо так, дійсно десь оглянула тут біографію основну, яка зараз існує. Ми окреслили проблематику, що насправді ще потрібно навіть і справі Йосафата, ще щоб було в українській мові доступні ці джерела латинські, які вже з архівів конгрегації вже нам доступні. Тобто нам не треба їхати в Риму архів конгрегації, нам треба взяти книжки. Тут Верховерський семінарій, скажімо так, і забрати з собою, наприклад, щоб я щось міг цитувати. Що це вже, як на мене, є, скажімо так, крок вперед. Так що дякую вам, дякую за ту працю і сподіваюся, що будемо продовжувати спілкуватися. Ну, наша місія постуляції, тобто ми маємо блок місії постуляції, тобто і думаю, що там є наші емейли. Якщо буде потрібен якийсь методичний матеріал, ще також запрошую, будемо, скажімо, взаємодіяти, щоб ми насправді вшанування наших блажених старалися тримати, скажімо так, і відчувати оцей вокс популі, скажімо, вокс популі, вокс деї римська приказка, так, тобто, щоб дійсно цей голос люду могли почути його, скажімо так, доносити, скажімо так, до престолів, якщо це є випадок слави святості. Властиво, те покликання до святості, воно і нам деколи особисто скріпляє, якщо про своє покликання, також були різні випробування, скажімо так, але дійсно, коли ти дивишся на їхній приклад, і деколи просто в житті і ситуації, що ти бачиш, що якось так Бог дає, що тобі щось вдається. Тобто, і ти, ну, різні обставини, тобто починаючи десь від здоров'я, тобто закінчуючи елементарно якимись зустрічами з людьми, яких вроді тобі потрібно раз і вони з'являються. Так що це насправді є такі благодатні. Молимося на завершення на життя. Дякую.